Вітаю на Суспільному Миколаїв. Програма «Тема дня» і сьогодні ми говоримо про таке. 10 червня відбулося засідання комісії Миколаївської обласної ради з питань освіти та культури, на якому розглядалося питання подальшого функціонування загальноосвітніх санаторних шкіл-інтернатів. Відповідно до закону про повну загальну середню освіту, прийнятого ще 16 січня 2020 року, із 1 вересня цього року ці заклади мають припинити набір учнів перших 9 класів, протягом року повинен змінитися саме тип закладів. Отож, скільки шкіл-інтернатів Миколаївщини торкнеться реформа? Що зміниться для шкіл-інтернатів, їх колективів та вихованців після набуття закону в дії? Та чи не будуть позбавлені хворі діти якісного навчання та лікування? Про це все сьогодні говоримо з нашою гостею. Дозвольте, я представлю Надія Іванова, депутатка Миколаївської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань культури, науки, освіти, сім'ї та молоді і спорту. Доброго дня. Отож, зараз будемо поглиблено розбиратися в цьому питанні. І перше запитання до вас таке. Пані Надія, скільки шкіл-інтернатів Миколаївщини торкнуться ці зміни, про які я говорила? Абсолютно усіх, а на Миколаївщині їх 4. Це скальозний або, як грамота для дітей з порушеннями рухового апарату, 4-й інтернат, 7-й кардіологічний, Мішково-Погорілівський туберкульозний, так називаємо, і Очаківський інтернат з дихальними проблемами для дітей, це легеневі різні проблеми, тобто в нас їх 4, але це торкнеться не тільки таких санаторних шкіл і санаторних шкіл-інтернатів, деякі вже реформувались по попередньому закону, без слова «інтернат» в школи в нашій країні, не в нашій області, але це торкнеться абсолютно усіх. І, на жаль, пряма норма законодавча сьогодні, 1-9, тобто навіть на вільні місця, оті класи, які є, з 2 по 9, сьогодні де-юро, директори цих, керівники навчальних закладів не можуть приймати дітей на навчання та оздоровлення одночасно. Так, далі будемо ще говорити про це. А скільки наразі там перебуває дітей? Скільки педагогів, працівників, медпрацівників у цих закладах? Ну, у кожному по-різному. Скажу вам, що ці заклади перенавантажені в нас, окрім Очаківського. Тобто, я зараз можу трошки в цифрах помилятися, десь на 160% завантажений 4-й, більше 100% завантажений 7-й, майже 190 туберкульозний наш, і на близько 80% завантажений у нас Очаківський сьогодні. Тобто потреба в таких закладах, вона є. І, ну, якщо брати, я зараз по пам'яті, 4-й 600 дітей, здається, десь приблизно така ж кількість в нашому 7-му інтернаті, трошки менша. І десь, я ще зможу помилятися, близько 400 дітей, це мішко. Так, ну, приблизно зрозуміло. Тобто, про яку... близько тисячі дітей, будемо казати, у цих 4, більше тисячі дітей, в цих 4 закладах навчається. А от навчання окремо від лікування. Саме такі зміни передбачає закон про повну загальну середню освіту. Протягом року ці заклади, саме санаторні школи-інтернати, не будуть більше лікувати дітей. Ми відвідали загальноосвітню санаторну школу-інтернат 1-3 ступенів номер 7 Миколаївської обласної ради. Давайте переглянемо сюжет, а потім продовжимо розмову. У Миколаївській загальноосвітній санаторній школі-інтернат номер 7 навчаються діти з серцево-судинними захворюваннями. Нині у закладі 584 учні. Ми школа, ми не лікувальний заклад. Це виховання, загальний розвиток і, звичайно, медичне обслуговування для дітей з серцево-судинними захворюваннями, яке дає можливість на фоні загального оздоровлення, профілактики певних захворювань, дати можливість дитині навчатися, отримати гідну освіту і стати в одну чергу разом з абсолютно здоровими людьми в нашому соціумі. Директорка закладу розповідає, як насправді працює санаторна школа. Школа у нас працює цілодобово, у нас є діти з районів, соціально незахищених категорій, які проживають у нас протягом всього тижня. Якщо вони мають можливість, вони від'їжджають на вихідні. Ні, значить знаходяться тут кожен день. Далі, діти зранку приходять.
Ми забезпечуємо їх п'ятиразовим вітамінізованим харчуванням. Це дуже важливо зараз для дітей. Тим паче багато сімей, скажімо так, не мають такий великий достаток, тому для них це теж дуже вагомо. Якщо новий закон про середню загальну освіту набуде чинності, то санаторна школа-інтернат перетвориться у ліцей. А в цьому законі фактично нас знищують. Систему санаторних шкіл. Нас не знищують як будівлю, нас не знищують як навчальний заклад, нам пропонують стати ліцеєм. Ліцей, як ви розумієте, це діти 10, 11, в майбутньому 12 клас. У школі створено медичну базу, а саме фізіотерапевтичний кабінет, кабінет для масажу, кімната для медичних процедур та фітобар. Але якщо заклад стане ліцеєм, про медичний супровід можна забути. Якщо з 1 вересня вступить в дію закон про реформування шкіл санаторних, то ми, медработники, медичні робітники, залишимося без роботи. І діти залишаться без медичного обстеження і лікування. Шукати нову роботу доведеться не лише медпрацівникам, але й вчителям, розповідає вчителька початкових класів Світлана Чеглікова. Не будуть набиратися перші класи. Звичайно, якщо не будуть набиратися перші класи, теж дітки, які зараз навчаються в нашому саме інтернаті, вони не будуть проходити лікування саме і навчання саме з першого класу. У нас є декілька паралелей, теж залишаються і вчителі, і вихователі, вони залишаються без роботи саме. У нас є дітки, хлопчик, дівчинка, вони оперовані на серце, треба дуже обережно з ними ставитися. Є дітки, яким під час уроків стає зле, і ми відправляємо їх до медичного блоку, де медичні працівники їм допомагають саме під час навчання. Чи доведеться учням 2-4 класів шукати іншу школу, в закладі не знають. А от набір першачків вже не відбуватиметься. Ми працюємо з юристами вже не перший місяць. А що виявляється? Виявляється, що немає ні дорожньої карти. Виявляється, що немає навіть положення про академічний ліцей. Тобто я не можу стати академічним ліцеєм, у мене немає статута. Статут я не можу зробити, у мене немає положення. І коли ми звертаємося до міністерства, ви знаєте, коли говорять про те, становіться ким ви хочете, це звучить, ну, мінімум дилетантськи. Вихід із ситуації є – прибрати лише 8-й пункт прикінцевих положень закону, зазначає директорка школи. На жаль, міністерство, комітет нас не чують. Чи почують працівників таких закладів та учнів і що чекає на санаторні школи в майбутньому – питання відкрите. Невелике уточнення. У цій школі зараз перебуває одна дитина, від якої відмовився опікун, і викладачі, працівники їдальні, вчителі виходять для того, щоб забезпечити умови. Це було для них несподіванкою, і в період карантину, коли таке було, відмовилась. І я скажу, що це не одна відмова. Зараз нас по області спостерігаються відмови, спостерігається збільшення і тих, що опікуни відмовляються від дітей. Спостерігається збільшення і з матеріальними условами, і з іншими позбавлених батьківського піклування. Я розумію, що кожного разу, коли виконкоми приймають такі рішення, відповідні органи, що воно дається нелегко. Але я думаю, що до того є всі передумови, нацять попереджень і таке інше, що позбавляти батьківських прав, це ж ви ж розумієте, які кроки морально. Ті, хто в комісіях знаходиться, розуміють, і це вже має бути останній такий важіль, що з точки зору для дитини порога шкодочинності, присутності з її батьками або в закладі державному, комунальному перебування. Ну, щоб ви зрозуміли, що давайте про конкретні зміни. Ми бачимо, що є медична база, да, в цьому сюжеті бачили, в цьому інтернаті, і я була на цій зйомці, спілкувалася, і там діти, які, от, наприклад, протягом уроку може стати зле, і необхідно звернутися до лікаря, там зробити укол. Або треба постояти обов'язково, тому що сидіти можна лише
лише 20 хвилин. Чи є альтернатива? От куди далі піти ці діти? Це що означає, що вони залишаться на вулиці? Це не тільки і посидіти, це і відповідна програма вже ж розроблена. Тобто це і ЛФК, це і певні процедури, які вони проходять. І прописана учбова навіть програма таким чином, щоб діти, щоб це було гармонійно вписано в їх розклад і навчання, і оздоровлення, і багато чого. І це зв'язано з їх нозологіями, схильністю до якоїсь хвороби. І ми це розуміємо. Альтернативи, кажуть, лікування. Ну, сьогодні лікувальних баз таких, щоб окремо от навчатися, а окремо йти кудись лікуватися, ми розуміємо, що це буде не протягом года. Ми розуміємо на сьогодні, що баз таких лікувальних в нас немає. Розуміємо, як проходить інша реформа, яка йде, це реформа медична наша, що зараз ви бачили той скандал з санаторієм Дубки і Південний. Ми розуміємо, що МОЗ в переліку забула фізіопроцедури, забула оздоровлення, забула реабілітацію, забула багато тих процедур, тих в переліку послуг, які необхідні, і на які заключається договір з НСЗУ, вони забули багато чого. І в зв'язку з цим це все скорочується. Так, і що? Цього не скорочується і так те, чого не так багато, да, будемо казати. Так. І скажу вам, до речі, що сьогодні директор 4-го інтернату Гуріна доповідала про свою онлайн-зустріч на було збірне засідання трьох комітетів. 12 червня воно відбулося, у нас є відео. Так, я теж хочу, щоб ми його переглянули, невеличку таку нарізочку. Заслуховувалася інформація від трьох міністерств, освіти, соцполітики та охорони щодо реформування санаторних шкіл. Я все ж таки пропоную подивитися фрагменти випусків, і ми прокоментуємо потім. Добре. На цей час на розгляд Верховної Ради України надійшов проєкт закону України про внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту щодо недопущення закриття та забезпечення можливості подальшого функціонування санаторних шкіл, реєстраційний номер 3371, внесений народними депутатами Качурою, Білозір, Кучером та іншими. Комітет з питань освіти, науки та інновацій визначено головним з підготовки його на розгляд Верховної Ради України. І зараз ми чекаємо експертних висновків на законопроект. Давайте визначатися, скільки дитина має перебувати в такій санаторно-курортній школі. Це дискусія. Всі говорять, що там до одного року, а от, наприклад, я вже дивлюся, що дві третини цих дітей, які сьогодні перебувають в санаторно-курортних школах, вони там знаходяться більше, ніж один рік. Що стосується діток з інвалідністю, наскільки я, от мені показали статистику, таких дітей у нас тільки 10%. Якщо ми говоримо, що це санаторно-курортна школа і 10% тільки дітей, які там з інвалідністю, значить нам треба теж розуміти, що можливо, що там, яке там лікування, як воно відбувається. Можливо, дійсно треба йти по шляху інклюзії для цих дітей. 24-й рік, це 4 роки, є фактично перехідним періодом для засновників і колективів таких закладів. Вони мають спільно розробити траєкторію та дорожню карту своєї трансформації. Багато засновників вже з цим справились. Підготовлено проекти рішень щодо трансформації санаторних шкіл, інтернатів у ліцеї, в тому числі з збереженням до 24-го року початкової школи та гімназії в 11 областях. Вінницька, Дніпропетровська, Житомирська, Запорізька, Франківська, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Рівненська і Тернопільська. Власне, в Миколаївській, Одеській і Рівненській планується створення ліцеїв з збереженням гімназій та початкової школи до 24-го року, це прописано в їхньому рівні. Фінансуючи нібито заклади, які надають медичну допомогу, насправді дещо позбавляємо фінансового ресурсу ті заклади охорони здоров'я, які ми могли набагато більше допомогти цим дітям. Що стосується туберкульозного профілю, скажімо так, в Україні станом на сьогодні є зареєстровано 750 випадків туберкульозу у дітей. У всіх дітей в Україні 750 випадків. Шкіл, які санаторних, які орієнтовані на цю проблему, є в рази більше.
Аналізуючи таку ситуацію, ми розуміємо, що тут перебувають діти, які не потребують фактично лікування. Сучасні протоколи лікування туберкульозу, сучасні протоколи діагностики з використанням дуже таких тонких методів молекулярної діагностики, вони дають можливість дуже швидко діагностувати туберкульоз, надати необхідне лікування. Побачили короткі фрагменти, і міністерка освіти зазначила, що в нашій області вже розроблена траєкторія та дорожня карта цієї трансформації. В чому ж специфіка Миколаївщини? Ну, ніхто її не бачив, цю дорожню карту, і ніхто не знає, департамент теж не знає, сьогодні листуються з міністерством і місяцями очікує відповіді на запитання, де ж та дорожня карта і що робити в окремих випадках, таких випадків, вони не тільки санаторних стосуються, і загальноосвітніх, бо там, якщо ліцей або коледж, куди початкову школу дівати, здорових дітей, які є сиротами, де вони мають перебувати в початковій школі. Ти ж як спеціальні з розумовою відсталістю або з іншими порушеннями цих дітей не влаштуєш, бо вони там не мають знаходитися, і вони здорові. Ну, і в тому випадку, що вони з інших областей, те, що треба якось діставатися, якщо це буде мова йти не про цілодобове перебування. Да? От як це питання? Що багато буде? Мене питань. Взагалі, і в мене таке враження, коли я дивлюся комітет, що ми існуємо в яких двох паралельних реальностях. Хочеться сказати, люди, спустіться на землю, пройдіться, поспілкуйтесь, подивіться, ламати не будувати. І я розумію, що перша стадія розвалять завжди проходить успішно, але ж ми сьогодні маємо те, що напрацьовано до того, що йде Європа, до того, що вони приходять, вони зараз це вибудовують, вони зрозуміли, що це потрібно, а ми, незважаючи на цей досвід, йдемо руйнувати своє. Ну це нелогічно. Це нелогічно нову українську школу витрачати мільйони, нафаршувати кожний із інтернатних закладів, закуповувати меблі, дидактику, все, і зараз сказати, викиньте це все. Що буде? Ну, теж немає якихось чітких план дій, що буде далі? Чіткого плану дій нема, положень нема, положень про пансіони нема, положень про наукові ліцеї нема, положень про багато нема підзаконних актів. Але ж 1 вересня вже через 2 місяці. Так, і сьогодні кажуть директорам, пишіть самі. А що ж пишіть самі положення? На основі чого буде прийнятий статут, якщо немає положення, є юридична норма? На основі чого буде йти розрахунок, штатний розгляд, зарплатне фінансування і таке інше? Як? Директорам сказали, що ви, пані директорко, пишіть собі, як хочете. Фінансувати вона теж сама, як хоче буде. Ми чули це в сюжеті. От у нас є ще думка. Я ще хотіла про сюжет сказати, не треба плутати лікування і оздоровлення, запобігання хворобі. Тобто, якщо ми беремо туберкульозний, то це є діти, які є в зоні ризику, в яких хтось з сім'ї і так і далі, в яких є позитивна реакція на МАНТУ і так далі, і так далі. Але ми паралельно бачимо, що відбувається навіть з нашим тубдиспансером. Не знаю, що в них там є в міністерстві, але тут на землі проблеми є. Ну от уповноважений президент Микола Кулеба говорить, що всі діти, які навчаються в санаторних школах-інтернатах, вони спокійно можуть навчатися у звичайних школах. Давайте подивимось думку, нещодавно заяву у Фейсбуці, ви прокоментуєте її. Інтернат – не місце, де має жити і виховуватись дитина. Інтернат ніколи не зможе замінити сім'ю. Цілодобове перебування в закладах без турботи батьків шкодить дітям і руйнує особистість. Звісно, в реформі ми зустрічаємося і зі спротивом, зокрема зі сторони працівників інтернатів. Так було і в інших країнах. Наразі прихильники інтернатних закладів стали на захист санаторних шкіл-інтернатів. В якості аргументів говорять про те, що діти в цих закладах можуть одночасно і навчатися, і лікуватися. Але діти перебувають там по 3, 5, а то й по 10 років. Моніторинг закладів яскраво свідчить про відсутність терапевтичного ефекту та низький рівень надаваних у цих закладах послуг. При тому, що вони працюють без медичних ліцензій. Більше того, надання медичних послуг закладами освіти не передбачено основоположним законом. Законом України – основи законодавства України у сфері охорони здоров'я. Тож, по факту, діяльність закладів освіти з надання медичних послуг суперечить законодавству про охорону здоров'я.
прокоментуйте, будь ласка, заяву. Нагадаю, що це уповноважений президента пан Кулеба. Я розумію, я читала його ще листи, що санаторні інтернати – це заклади несвободи і таке інше. Так, територія несвободи. Територія несвободи і багато ще чого. Не треба підміняти поняття. Поняття оздоровлення і поняття лікування. Ніхто не вилікувався. Ну, це по-перше. По-друге, зламати в що? В ліцеї, в коледжі, там, де є база, зруйнувати сьогодні. Ну, питання відкрите, так. Питання відкрите. Сказати, ніхто не вилікувався, так вони не лікують, вони оздоравлюють. Ну ніхто реабілітація, немає. Оздоровлення. Щодо ліцензії, то щодо ліцензії чомусь Міністерство охорони здоров'я вважає, що це заклад охорони здоров'я. Це не заклад охорони здоров'я, це не лікувальний заклад, це освітянський заклад з додатковою послугою. Вони не мають нікого виліковувати. Але я знаю за мою інформацію, що ліцензії поки що майже ні один не взяв, бо багато перепон. Майже у всіх закладах немає, ну, такої потужної юридичної служби. Ви розумієте, що вони освітяни, не юристи. Тобто для того, щоб ліцензувати медичний для блок того, щоб і продовжувати. Вони подають документи на ліцензію, через деякий час по формальних причинах їх викидають. Тут же дзвонить фірма і каже, що, шановні, ви можете оплатити нам послугу, по якій ви швидко, безперешкодно отримаєте свою таку ліцензію. Ви зрозуміли, все офіційно, все законно, але ви самі будете бігати довго, а ми тут професійні і вам за не дуже великі гроші вам все офіційно зробимо. Пані Діно, що ж робити? До засідання комісії 10 червня, до чого ви прийшли? Які подальші кроки? І я вам скажу, на рахунок того, що сказала представниця МОЗу, що великі кошти вони зекономлять. Не зекономлять, а не великі кошти. Бо ці діти також будуть навчатися, і субвенція державна на педагогічних працівників вона буде. І так, і так. По-друге, сьогодні на лікувальні заклади 30, 32, 35 тисяч на рік на медикаменти. Ну, ви мені скажіть, за ці гроші Міністерство охорони здоров'я сильно розживеться? Ну, це вже не до мене таке питання. От на засіданні, от до чого ви прийшли, що робити далі? Тому що, ще раз наголошую, 1 вересня, вже через два місяці, як далі? Сьогодні... дякувати Богові, є депутати народні, які розуміють, що ця норма була внесена згоряча, якщо так можна висловитися, і є ті, хто виступає, на сьогодні зібрали підписи, і навіть є виступ Давида Арахамі, голови фракції так, «Слуги народу». Конкретно про дії, да. Які вже, я розумію, що вони мають право на помилку, і хотіла, щоб вони ще вміли ці помилки і визнавати, і виправляти. Якщо зараз вони переголосуються, вноситься правка. Вчора, я знаю, що на обласну раду прийшли листи від рад, міст, асоціацій, обласних районних рад з тим, щоб підтримати також цю правку в законодавстві, щоб прибрати прикінцеві положення. Закон перевести до, ну, закон про освіту, там є санаторні школи, без слова інтернат. У відповідність закону про освіту, закон про загальну середню і правки, і підтримати їх. Наразі думаю, що скоро він буде. І дуже сподіваюся, що наші народні обранці від Миколаївщини, їх закликаю звернутися, проїхати, подивитися. І сказав, я розумію, що це гроші їх фінансувати, але діти – то не перше, на чому треба в цій країні економити. Коли буде більш-менш відомо, який буде результат? Чи взагалі відомо про це чи ні? Можемо говорити про якісь терміни, про якісь дати? Ми наразі сподіваємося, і було неформально озвучено, що тиждень-два має бути винесено в сесійну залу. Це зміни, і ми чекаємо саме по санаторних, що будуть внесені саме ці зміни. Але, якщо чесно, то в мене ще є питання, які стосуються інших інтернатних закладів. Ну, вони тепер не інтернатні заклади, як би ми їх не називали. В нас мали бути по закону про освіту, у нас мають бути школи, спеціальні школи, санаторні школи з пансіонами.
це трошки інше. Ну, тобто, інше формулювання. Ну, пансіон – це цілодобове перебування. Має на меті перебування, так, цілодобове? Да, там дуже слушна була норма, що ті, хто там в зоні під'їжджаємості, щоб вони не користувалися пансіоном, це дуже зручно, це дуже розумно, що ті, хто не має користуватися пансіоном, може ночувати і жити в сім'ї, вони б навчалися, оздоровилися, вертались до сім'ї, і ця послуга б не обраховувалась. І це було б дуже доречно, те, як було передбачено ізначально. А отут трошки все змінилося так, чомусь при кінцевих положеннях. Ну, багато відкритих питань, тримаємо руку на балансі, чекаємо тих результатів, про які ви щойно говорили. І я нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» була тема така, порушилось питання подальшого функціонування загальноосвітніх санаторних шкіл-інтернатів. Ще раз кажу, тримаємо руку на пульсі і дякую за увагу.